Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу показати, як виглядає фузаріозне ураження часнику. Поговоримо, до чого це може призвести. І також розповім, як це можна, якщо не вилікувати, то хоча б стримати, щоб отримати з цих рослин гарний врожай. Ось так виглядає насадження озимого часнику станом на 3 травня. Доволі розвинене листя, надземна частина зеленого кольору. Ми для такого результату, звісно, працювали, провели 2 підживки, за які я розповідав на каналі. І після холодів, коли листя на часнику пожовтіло, ми провели обробку по листу антистресовим препаратом Аміностар для відновлення хлорофілу, який був порушений холодами. Колір листа зелений, як можемо бачити, тургор наче непоганий, шийка стебла також набирає розмір і збільшується в діаметрі, що може свідчити на перспективу гарного врожаю. Але не тут-то було, як то кажуть. Ось на нижніх листах можна побачити, що тургору вже немає. Це свідчить за те, що гриб фузаріоз, вразив судинну систему рослин. Закупорка судин і коренева система не може прокачати достатню кількість води для того, щоб підтримувати в листях потрібний тиск. Лист по сонцю буде в'янути більше і більше з кожним днем. І, відповідно, зупиняється розвиток листової системи і цибулинка не збільшується. Давайте подивимося, ось, бачите, такі ознаки, але окрім ознак на листях, це початкові ознаки. Тому що в подальшому лист почне жовтіти, незважаючи на те, який колір він має зараз. Ось я приготував спеціально для демонстрації, обрав рослинку з краєчку, і ми її зараз викопаємо разом з вами, подивимося, що відбувається на коренях. Тому що фузаріоз йде 2 шляхами, може йти зараження. Найбільш поширеними. Це зараження ґрунту і зараження посадкового матеріалу. Ось ми викопали рослинку. Одразу бачимо, що така слизь, ось така желеподібна зверху, і вона такого рудого кольору. Бачите, вона починає гнити. Це кореневі гнилі, гриби ось ці призводять. Воно таке не повинно бути. Це по-перше. А по-друге, давайте зараз помиємо кореневу систему і подивимось більш прискіпливо, що відбувається на неї. Корінці наче мають білий колір, непогано. Але я вважаю, що у нас на рослинках початкова стадія фузаріозу. Тому корінці ще мають такий непоганий вигляд. Слізь ось ту ми вже змили, і під нею рослина ще доволі в здоровому вигляді. Зупинили і ось давайте зазирнемо ось сюди. Бачите? Ось вже йде ураження кореневої системи і донця нашої рослини. Гриб почав проникати. Він вже є ось такий очаг, через який і пішло зараження. Знизу вверх він буде розповсюджуватися по усієї рослинці. Коли рослини ще в такому вигляді, тобто мають зелене листя, ще мають доволі таке біленьке коріння і невеличкий очаг ураження, то вилікувати їх можливо. Якщо не повністю, то суттєво зупинити подальше поширення цієї хвороби. Як це робити? Звісно, листова обробка не допоможе вилікувати, коли ураження ось тут, знизу, тому що препарати, незважаючи на те, що вони мають системну дію, можуть розходитися судинами, але зазвичай вони йдуть знизу вверх. Це нормальний рух, напрямок руху. Вниз вони, на жаль, не йдуть і не дійдуть до корінців. Тільки полив. Чим краще за все поливати? В нашому випадку ми будемо використовувати Magnicur Energy, можливо, хтось знає цей препарат під назвою Previcur. Якщо немає Magnicur Energy, можна використати як замінник, наприклад, фундазол або Топсин М. Можливо, якийсь ще подібний пошукати від кореневих гнилі. Але якщо розставляти їх по пріоритету, я б все ж таки надав перевагу Previcur.
Наша з вами задача максимально донести приготовлений розчин до місця проникнення хвороби в рослинку, до донця. Як це краще за все зробити? За допомогою ось такого чи подібного пристрою. Робимо отвори глибиною 7-8 см ближче до стебла рослинки. Чайничком заливаємо приготовлені отвори приготовленим розчином. Після того, як пролили, ми їх ось так трішки прикриваємо. Це був лікувальний пролив. Що робити надалі? Через 7-10 днів ми пролиємо посадку часнику біопрепаратом. Можна використовувати такі, як фітоспорин, триходермін, гаопсин, план-різ. Це все біопрепарати. Вони вже не мають такої великої лікувальної дії, але вони здатні пригнічувати подальше поширення грибів, в тому числі грибів фузаріум. У нас розпочинається дощ, на цьому я відео завершую. До речі, якщо потрібні ось такі препарати, я посилання залишу в описі під цим відео.